Підвищити пенсії, повернути всі законні виплати чорнобильцям і родинам із дітьми, а також збільшити прожитковий мінімум, вимагають лідери громадських організацій Донеччини. Багатодітні матері, ветерани, чорнобильці та переселенці зібралися у Бахмуті на екстрене засідання Соціальної ради України. Підписали відповідну резолюцію до президента і Кабміну, і ці вимоги підтримали також народні депутати. Ветеранов сьогодні хвилює один вопрос. Именно военных ветеранов. Пенсию пересчитали, но пересчитали в половинном размере. И выплачивают на протяжении 3 лет. Это нарушение тех законов, которые устанавливают пенсионное обеспечение прослуживших не один десяток лет в войсках. Эти люди отработали всю жизнь, а сегодня им дают эти нищенские подачки. И поэтому вот Донеччина, люди, которые здесь, территории Украины, под обстрелами, во время сложнейших боевых действий, не сдались, не сломались. Они обращаются ко всем пенсионерам, ко всем ветеранам, чернобыльцам, афганцам Украины, чтобы вместе сегодня, объединившись, принудить власть провести реальную индексацию пенсий и понизить тарифы, дать людям субсидию.